снаряди там. Сили оборони Харкова привезли гуманітарну допомогу мешканцям Кутузівки. Люди пробули в окупації понад 2 місяці, але витримали. Газа зараз у нас немає, світа немає, води нема, возили з колодців всі. Продуктів не було, нічого, виживали всі як могли. Пожалуйста, тільки не все побите, все розбите. Нічого нема живого. Поки йде розвантаження продуктів, люди діляться, як вони вижили та що витерпіли в окупації. Десь на околицях чути роботу артилерії та стрілецької зброї. У нас було спочатку 100 тисяч чоловік в підвалі, потім виїхало, залишилося на 65 було чоловік. Я готувалася, видимо, кушати з Надюшею. Вот, кормили, наскільки могли. Зараз ми залишаємося, тому що у нас пенсіонери, яким нікуди їхати. І діти, так. Да. Люди ведуть нас у підвал. Всі ці дні вони рятувалися тут. Переважна більшість цілі дні, але є і діти. Привіт, розкажи, як у тебе справа? Ну, ми тут в основному знаходилися, тому ми з ними особо не контактували. Відбили, далі будемо відбувати. Квартиру забрали, ключі. Зараз привізли вам. Нас вигнали в підвал, ми півтора місяця в підвалі холодному сиділи, чоловік хто хоче виїхати, будь ласка, сьогодні розмінірували вчора. До війни у селищі жило майже 1200 осіб, тепер у 10 разів менше. Четвер частина людей вийшла сама, п'ятницю вийшла. І сьогодні приїхали вже автобусами централізовано з військовими, хто ще не вийшов, не мав змоги вийти сам, забираємо. Розбомблено все, є загиблі, їх багато. Ми всі гуртом. Ми любимо свою Україну. Ми жили вірою, що наші хлопці скоро прийдуть. Вірна, слава Україні! Слава Україні!